Катерина Немченко, депутатка Дніпропетровської облради, зараз на прямому зв'язку перебуває з нами. Катерино, я вас вітаю. Добрий день. Доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Катерино, розкажіть, будь ласка, що вам відомо про ці атаки на території області? З'являлася і ще зранку інформація про пожежу у багатоповерхівці внаслідок удару у Кривому Розі. Але, вочевидь, це не єдиний інцидент. Будь ласка, докладніше. Якщо казати про Нікопольщину, вона в нас обстрілюється кожного дня, кожної ночі. І сьогодні є постраждалий 71-річний чоловік через те, що Нікопольський район обстрілювався важкою артилерією надвечір вчора. То чоловік отримав поранення і зараз знаходиться в лікарні в стані середньої тяжкості. Ну, але сподіваюся, що все буде добре, тому що ну, лікарі там ніби такі нормальні прогнози роблять. Це Нікополь. Ну, але Нікополь, ми вже звикли взагалі казати, що Нікополь дійсно обстрілюється дуже-дуже часто. Люди там просто чудом вцілівають, і те, що є жертви не так часто, як ті обстріли, це насправді ну, диво. Якщо казати про Кривий Ріг, то так, це було десь близько третьої ночі на Криворізький район нашої області було скеровано, вже можна сказати, балістичну ракету. На жаль, при великий жаль, її збити не вдалося, і вона все ж таки влучила, ну не знаю, в свою ціль або не в свою ціль. Але, на щастя, вона влучила туди, де була нежитлова будівля, і люди там не знаходилися. Там виникла пожежа. Ну і вибуховою хвилею, звісно, пошкодило декілька багатоповерхівок. Там людей повибивало вікна, там криші в деяких місцях трошечки позривало. Ну і є саме такі... Будівельна шкода нанесена. Зараз, в принципі, по наслідках щодо постраждалих, слава Богу, ніхто не звернувся, тобто поранених, загиблих немає. Є тільки майново постраждалі, скажімо так, зараз на місці події розгорнуто, ну, зранку розгорнуто намет з будівельними матеріалами та з можливістю написати заяви на фінансове відшкодування цих збитків. Ну і вже 14 людей, наскільки мені відомо, 14 квартир з того району звернулися по допомогу до цього штабу, ну, до цього намету, там беруть будівельні матеріали, щоб там залатати вікна собі, шибки, там якісь картонки позатуляти. І, ну, в принципі, ось так. Але люди дуже схвильовані. І, ну, тому що було там в російських новинах десь, що Кривий Ріг, взагалі, ніби вони хочуть стірєти з ліця землі, тому що, ну, тому що Кривий Ріг дуже промислове місто і через те, що Зеленський саме з міста Кривий Ріг. Катерино, як можливо захищатися? Зокрема, Нікополь, я розумію, хоча зараз певна річ водосховище, не водосховище вже, але це ну, місто, яке от прямо на березі Каховського водосховища розташовувалося, і, мабуть, через це ну, на підступах до нього важче там відстежувати, припустимо, ті ж безпілотники, або знищувати їх. Це правда проблема? Як можна, принаймні, від цієї загрози захищатися? З балістикою все складніше, без патріотів цієї проблеми не вирішити. А от із безпілотниками? Ну, важко тут сказати, тому що це ситуативні ситуації. Колись воно працює, це відстежування, колись ні. На сьогодні над областю багато і шахедів було збито, але також декілька все ж таки збити не вдалося, тому вони просто їх ще випускають в таке дуже підступний час і... Ну, я не можу сказати, що тільки через там Каховське та там через ситуацію територіальну є незбиття, тому що ну, ми розуміємо, коли їх летить одночасно там 30 штук цих безпілотників, ну це дійсно дуже важко. Балістика, вона також, на жаль, долітає, але проблема Нікополя. Нікопольського району, вона ж загалом не в безпілотниках і не в балістиці, а саме в важкій артилерії, тому
Нікопольщина, на жаль, ми розуміємо, буде перебуває обстрілюватися під загрозою постійно. Гради та важка артилерія, вона ж там летить з енергодару, який окупований напроти прямо, і там дуже-дуже маленька територія між цими двома містами, і те, там, де енергодар окупований, вони просто хотять, їм дуже зручно це робити на Нікополі, і вони цим для них успішно користуються. І вони це